Для Макара Цесаренка це перше серйозне випробування у великому спорті. І пройшов він його на відміну. Юному барсівцю не було рівних в ринзі. Як підсумок, чемпіонства у міських змаганнях з кікбоксингу К1. Бой був дуже сильний, я його змог побідити. Я поїду на область і там теж хочу побідити. В ринг у цей день вийшов і новоспечений чемпіон світу Олександр Єфименко. У нього та тренерського штабу свої завдання на ці поєдинки. Постоять в парах, поработати, подишатися. Постоять з другими ребятами, спробувати себе. По перших поєдинках тренерський штаб вже зробив певні висновки. Адже за підсумками змагань буде складена збірна міста. Вона виступатиме у Дніпрі на Кубку України, але вже з тайського боксу. Спортсмени в дійсності добре приїхали, підготовлені і показують себе з кращої сторони. Міський чемпіонат пройшов під гаслом «Спорт проти дитячої злочинності та наркоманії». Клуб «Барс» є ініціатором цієї акції. Ми стараємося велике кількість дітей відвлечь від вулиці, привлечь здоровому образу життя. Починання барсівців взяли на озброєння колеги-спортсмени в різних куточках України. Єркононенко, Вадим Діденко, програма «Цей день спорт».